на початку 2014 року. Російські танки, російська зброя якраз прийшла на пері телеканала «Інтер». Вона прийшла під проводом російської церкви. І я хочу нагадати про те, що в 2014 році, в березні, під українську техніку, під українські танки кидалися з іконами якраз представники комерційної московської церкви. І це досить яскраво висвітлювалось якраз на проросійських каналах, на російській мові. Зараз ми вже втратили коло 10 тисяч чоловік. Сьогодні у нас іде четвертий рік війни. І, на жаль, в цьому залі у нас є ще привід для дискусій. І ми дозволяємо дискутувати п'ятій колоні, яка закликала війська окупанта на нашу територію. Які зробили все для того, щоб у нас був відторгнутий Крим. Які зробили все для того, щоб українці гинули кожного дня. Матері, які втратили дітей. Виплакували свої очі. Але я хочу нагадати одну подію, точніше дві події трирічної давнини. 23-22 травня минулого року ми понесли самі найбільші втрати. Це бій під Волновахою, коли 51-ша була розстріляна так званим бєсом. І 23-я, коли батальйон «Донбас» був розстріляний під Карлівкою. Я хочу, щоб ми зараз всі встали і хвилиною мовчання пом'янули тих героїв, які віддали першими життя за Україну. Прошу всіх встати. Ми що, повинні це вибачити? Послухайте, їх ідеологія чужа для нашої країни. Слава Україні!